Про зернові коридори, український врожай та агрогалузь загалом будемо говорити з Дмитром Соломчуком, депутатом Верховної Ради, членом Комітету з питань аграрної та земельної політики. Просто зараз, пане Дмитре, доброго ранку. Доброго, вітаю. Пане Дмитре, президент повідомив про результати розблокування зернового експорту. За його словами, Україна вже експортувала 1 мільйон тонн зерна. Наскільки це вагома цифра? І у порівнянні з довоєнними обсягами, яку частку вдалося відправити? Ну, по-перше, це дуже важливо для українських фермерів, для українських пайовиків, тому що вони зможуть отримувати кошти пайовики, а це 8 мільйонів людей. Перед осіннім зимовим періодом це дуже важливо. Аграрії зможуть здійснити посівну зимових культур, потім весняних, підготовитися до зимнього також періоду. Зрозуміло, що зараз експорт, що відбувався, він все одно був більш, знаєте, в тестовому режимі, відпрацьовувались, і як будуть заходити кораблі, завантаження їх, і безпекові всі заходи. Сьогоднішній день, я рахую, що це дуже хороший результат, 1 мільйон тонн, але зрозуміло не те, що нам потрібно, але вже більше 70 заявок на заход нових кораблів є, і я думаю, що їх навіть буде більше, відвантажено за вересень, показники будуть значно кращими. За цей період з 1 серпня з наших портів вийшло 44 корабля, а вже є заявки на 70. Зрозуміло, що в першу чергу вивозиться минулорічна продукція, і потрібно вивозити, і щоб розблокувати порти, і вже аграрії змогли доставляти свіжу продукцію до українських портів, і через це дешевша логістика набагато, чим сухопутнім шляхом. А якщо дешевша логістика, значить аграрії на свої рахунки отримують більше коштів. Більше коштів – це більше податків, це більше розвитку і більше стабільності в економіці. Ну а от, власне, про логістику. Яким чином вона змінилася після того, як окупанти заблокували наші порти? Як у нас, через що у нас іде зерно? Ну, дивіться, у нас зерно в більшості йшло, ну, всі йшло через порти, да? Через західні кордони до війни йшла там органічна продукція, готові продукти харчування, напівфабрикати, така, знає, ягоди, гриби, мед, така продукція, яка не, ну, не мала великого об'єму. А ми через західні кордони експортували кожен місяць, там, дивлячись з Києва, 200 до 400 тисяч тонн. Все. Але коли ця ситуація сталася, стали перелаштовувати всі перевалочні бази, змінювати, якби доповнювати залізну дорогу додатковими вагонами, можливостями, долучати європейські компанії світові, автомобільні шляхи по Дунаю. І з березня місяця, коли експорт був ще на рівні там 400 тисяч тонн, вже в червні досягли експорту сухопутнім шляхом або річковим 2,5 мільйона тонн. Тобто наростили, можна сказати, в 6 разів. Але зрозуміло, що по морю експорт важливіший. По-перше, можна експортувати більший об'єм, продукції у нас вистачає, а по-друге, він набагато дешевший. Сухопутня логістика, вона трішки дороговатісна, і зрозуміло, що більш економічно вигідна для готових продуктів харчування, напівфабрикатів, або, ну, а не, можна сказати, так, ячменю чи пшеницю. Хоча виходила ситуація, як всі знаєте, як можуть, і всім допомагаємо аграріям, чим можемо. І президента розвиток села, розвиток сільськогосподарського напрямку – це питання номер один, тому що Україна може бути гарантом продовольчої безпеки світу. Якщо ми станемо гарантом продовольчої безпеки світу, то до нас будуть вливатися дуже великі інвестиції, як, щоб збільшити, покращити технології, збільшити виражальність, так і по переробці тих же продуктів. Ну, на тепер, якщо говорити про географію поставок, які країни, якщо можете сказати, стали лідерами з імпорту нашої продукції? І чи є ринки, які ми, наприклад, втратили? Ні, ну, більше на сьогоднішній день постачається в африканські країни, якщо це по морю. А якщо це по сухопутньому шляху, це, вибачаю, Румунія,
Польща та інші. Дивіться, немає такого, що зараз не можна зробити аналіз, чи ми втратили, чи вони втратили. На сьогоднішній день всі хочуть нашу сільськогосподарську продукцію, але виходимо з можливостей, які є. Тобто, якщо налаштується експорт по морю, то повністю всі країни, які у нас купували до війни, будуть так само купувати. Зараз проблема більше з тим, щоб вийти на об'єм, наприклад, по морю 3 мільйона тонн, сухопутнім шляхом 2,5 мільйона тонн. Це вже такі будуть більш цифри, що буде гарантувати стабільність сільському господарству. Також відомо, що чимало зерна залишається в Україні. І, от, наприклад, за даними Мінагрополітики, зерносховищ в країні достатньо на сьогодні. А чи є змога уникнути проблеми зі збереженням продукції в майбутньому? Зерносховищ, якщо підійти пшеницю, гречку, от гречка зараз жнива починається, вистачає, але зерносховищ не вистачає на соняшник та кукурузу. Для цього, як зі сторони депутатів, як Офісу Президента, як Міністерства сільського господарства, агрополітики, були проведені перемовини ще в березні-квітні місяці, і от вже вересні-жовтні місяці ми від наших друзів різних фондів, урядів будемо отримувати як мобільні сховища, так і такі мобільні агромішки по 200 тонн, які будуть надаватися гуманітарна підтримка аграріям, і вони зможуть зберігати свою продукцію. Там навіть плюс є в тому, що в агромішках можна зберігати продукцію з більшою вологістю, тому що незрозуміло, ну, чи знаєте, газ дорогий, яка буде варитись для сушки, а мішок розпакувати вже весною і сушити, наприклад, сушками з альтернативними видами палива. Така проблема в нас є. Близько 25%, тобто чверті угідь в Україні не були засіяні через окупацію та мінування. Такі дані Міністерства аграрної політики. Чи зможуть фермери якось витримати такі втрати? І окрім того, що ви вже сказали, яка підтримка існує зараз від держави для аграріїв, для фермерів? Ну, я рахую, найбільша підтримка була ця ініціатива президента України виділити кошти в розмірі 6 мільйонів на господарство до 6 мільйонів під 0%, під 80% гарантії Кабміну на весняно-польові роботи. Багато мільярдів коштів, десятки мільярдів коштів отримали аграрії. Вже от зараз вересень наступав дата виплати кредитів, але їх продовжили і збільшили ще видачу до 90 мільйонів для проведення озимої посівної. Тобто це якби для, хто займається зерновою групою, хто займається вирощенням технічних культур, олійних, дуже важливо. Також стартувала програма, це для таких більш малих, середніх, гарантуватися на посадку садів та будівництво теплиць. Нам потрібні свої овочі, нам потрібні свої сади. Вже на сади 20 гарантів аграрії отримали, подавайте заявки. Ця програма буде діяти досить довго і вона дуже важлива. Також знайшли в Європі, залучили 50 мільйонів євро. Відповідний закон проголосували в Верховній Раді. І вже з 1 вересня всі домогосподарства, всі молочні ферми, домашні молочні ферми, малі, мається на увазі, від 3 корів до 100 корів, не більше, зможуть отримати підтримку у вигляді 5300 гривень на одну голову дійної корови. І малі господарства, які мають до 120 гектарів, зможуть отримати 3100 гривень на 1 гектар підтримки. Також в тому році нашим комітетом був підготовлений та проголосований всіма депутатами Верховної Ради закон щодо такої, знаєте, можна так агродії, можна так назвати. Знаєте, державний агрореєстр, така сільськогосподарська електронна площадка, вона вже запрацювала тиждень тому, 3000 аграріїв вже зареєструвалися, і
ніякої бюрократії, щоб уникнути будь-якої чиновницькі фактори районного рівня, обласного рівня, столичного рівня. Всі аграрії там реєструються, і всі державна підтримка все повністю автоматично буде оформлятися. Це як така сільськогосподарська дія. Так що всі від малого до великого реєструйтесь обов'язково, це дуже важливо. Це дуже просто. Я розумію, що не всі в селі звикли там до якихось електронних штук, не всі довіряють цьому, але це 100% працює і буде працювати, так що реєструйтесь. Пане Дмитре, я вам дуже дякую за ваш час і за цю розмову, і, звісно, за вашу роботу, за те, що держава робить для аграріїв. Сподіваюся, що це дійсно спрацює. Дякую вам. Це був Дмитро Соломчук, народний депутат Верховної Ради, член Комітету з питань аграрної та земельної політики.